Туристичний сервер «Закарпаття» та туристичний клуб «Альпфокс» представляють. Шановні друзі, з вами туристичний клуб «Альпфокс», туристичний сервер «Закарпаття», я Сергій Козадаєв. І сьогодні ми з вами знаходимося в надзвичайно гарному селі Туриця. За Турицею будуть турічки, і наша мета сьогоднішньої подорожі – це полонина Руна, полонина Рівна, корона Бескідів. А тепер ми з вами підійшли до хазяїна, пан Іван. Ви бачите, що його основне производство – це от такі надзвичайно гарні кошарчики. І біля цієї кубили, можеш їх погладити. І біля цієї кубили, в неї таке гарне ім'я Катя. Катя, ну не укусить, Катю погладене. І ось бачите, пан Іван, у нього таке крісло, як у... Можна підійти трошки ближче. У пана Івана таке крісло, як в елітному мерседесі. Або навіть в Бентлі. М'яка посадка, і в такому кріслі надзвичайно майже зручно їздити. І виробництво, яким займається пан Іван, це ось такі кошари, які вміють робити тільки тут, це місцеве виробництво. Надзвичайно міцні, надзвичайно гарні, і ціна у них доволі невелика. Я розумію, що ці кошарчики потім будуть перекуповувати і продавати на занадто надзвичайно вищу ціну. А тепер ці кошарчики їдуть на своє місто, де вони будуть продаватися. І ось теж син пана Івана Вадим, який також допомагає. Ти допомагаєш їх в'язати? Так, так. Він допомагає їх в'язати. Скільки уходить, щоб зв'язати такий кошарчик? Скільки часу уходить? Три години входить на такий кошарчик, надзвичайно кропітка робота, але треба жити, треба заробляти. Хто чесно працює, той чесно заробляє. Та й дитина заробляє. Маленька в нього є, жінка плете коло, дитина, я баба. А ви баба? Ви ще молода баба, то бачите, яка, як вас звуть? Олена. Пані Олена по батькові? Йосипівна. Олена Йосипівна. Ось такими надзвичайно гарними людьми ми познайомилися з вами. І дякуємо. Ми також вже взяли, не будемо говорити за яку ціну, це комерційна тайна. Але ми взяли таких надзвичайно два гарних кошарчики. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Може,